Єдине, що це треба розділити на декілька треків. Перший внутрішній, і який пов'язаний з спроможностями України і зі стійкістю вдовго. Тут купа проблем, і безперечно, це те, над чим потрібно працювати. Принаймні, останнім часом почали визнавати хоча б частину цих проблем, хоча це і є частиною майбутнього потенційного рішення. Без цього це неможливо, але це не гарантує, що це рішення буде. Тому тут ще поле не оране, якщо говорити про внутрішню ситуацію. Якщо говорити про примус Росії, то він напряму не залежить від внутрішніх кроків, але від цього залежить спроможність України до такого примусу. Він залежить від спроможності, зокрема, і наших партнерів. А тут ми бачимо, Європа намагається наростити ці спроможності. Макрон зараз узгоджує, спілкується з різними лідерами Європи і Європейського Союзу з тим, щоб вийти на пакет вимог до Путіна. Бо перший раунд комунікацій його представника в Москві. Ну, не сказати, що він провалився, ні, але він не привів жодного позитивного результату. Лавров познущався над французькою дипломатією. До речі, там був один важливий момент, який є не до кипкування, а до змістовної частини, коли він сказав: якщо хоче, він завжди може зателефонувати, Путін візьме слухавку, якщо є щось конкретне, що запропонувати. Це було роздратування з боку Росії, що Макрон говорить, що він може зателефонувати Путіну, що він зателефонує Путіну, але він не телефонує. В Росії чекають, і в Росії готові підняти слухавку. Але ж він тільки говорить про дзвінок, а не дзвонить. І це, звісно, що викликає певний елемент роздратування, що Макрон багато разів продає майбутній дзвінок. А це робить для того, що такий меседж направлений не в Москву, а направлений Трампу. Про те, що Європа може, хоча й не хоче, але може спілкуватися з Путіним. І не спілкуються не тому, що номера не знають, чи перекладача з російської не мають, а тому, що це було делеговано Трампу. Якщо Трамп буде нехтувати європейською безпекою, то тоді Європа розпочне окремий свій трек. І тут же ж відповідь на частину по Сполученим Штатам. Ми бачимо, що Трамп не готовий визнати, що Росія є проблемою. Він радше кине відповідальність і на Росію, і на Україну, скаже, вони не захотіли миру. Якщо, не дай Боже, Україна підставиться, то Трамп залюбки скаже, що це Україна заважає миру. Але шанс на те, що Трамп скаже, що Росія винна, як на мене, він достатньо низький. Тому що в такому випадку Трампу потрібно буде робити жорсткі кроки по Росії. А він цього не хоче. І він хоче зберігти свою ілюзорну можливість відірвати Росію від Китаю, що є абсолютно нереалістичним, бо Китай в будь-який момент, якщо відчує, що він дійсно має ризик втратити Росію, він просто переломить шию путінському режимові і, власне, Росії. Вони просто жорсткіше візьмуть її під контроль. Тому, власне, ми знаходимося в ситуації, де Європа ще не спроможна тиснути на Росію, і це ще воно не вимірюється днями. Це ще місяці, як мінімум, а можливо навіть і більше року. Сполучені Штати ще не готові тиснути по Росії, бо Трамп і не факт, що будуть готові взагалі. А у України самотужки недостатньо механізмів, щоб тиснути по Росії. Ну тут приїдь, звісно, ракетні програми, всьому іншому, оскільки у України є тільки один засіб тиску на Росію: це проактивна робота над виснаженням Росії, деградація їх військово-промислового комплексу, це далекобійні удари, деградація їх соціально-політичної стабільності, це удари по енергетиці і блокування різними асиметричними операціями російських можливостей, зокрема по експорту нафти. І це ситуація безпосередньо на фронті, тобто можливість ефективно стримувати Росію з кратно більшими втратами з їх боку. Я скептично ставлюсь до можливості воєнної перемоги в російсько-українській війні України не через те, що ми не спроможні по духу чи не спроможні по якимось іншим параметрам. Ні. Просто ціна цього була би колосальною, і в такому випадку витягти цю війну було б вкрай складно, бо росіяни можуть закінчитися пізніше, ніж ми. А для України скоріше тактика вимотування Росії мінімальними втратами зі свого боку, наскільки це можливо, і максимізація втрат Росії. Це є оптимальна тактика, щоб Голіаф сам завалився через те, що виснажився. І отут м'яч на стороні України. Тому, коли Зеленський говорить про те, що якщо Росія захоче, так, ну він правий формально. Якщо Росія захоче, вона може закінчити цю війну. Не Україна її може закінчити. В цьому ключовий меседж. Якщо Україна завтра захоче закінчити війну, то вона не закінчиться, нас знищать.
Якщо Росія захоче закінчити війну, вони як агресор, в них ключі. Зокрема, і ті наслідки, які є для Росії, та й Білгород, який сидить без світла, і воду зливають з труб, Брянщина, яка зараз також почала на собі відчувати всі тяготи і позбавлення воєнного часу. По багатьох інших регіонах в Росії ті втрати, які є, і, зокрема, супутні, цивільні, це є наслідок російської агресії, тому що Путін може це припинити в будь-який момент, відмовитись від власних амбіцій, відповсти і сказати, що він завершує цю війну. В такому випадку ці страждання завершаться і для російського народу. За інших обставин у України нема такої змоги. Але чи це є ключовий сценарій досягнення перемоги? Ні. І судячи з багатьох кроків, всі це чудово усвідомлюють. Але переговірний процес залишається театром блефа і абсурда. Тому і заяви Зеленського, якщо говорити про дипломатію, варто розглядати виключно в розрізі Сполучених Штатів, Трампа і того, щоб не дати змогу зараз покласти відповідальність на Україну. Проблема в тому, що внутрішньої комунікації адекватної при цьому немає для того, щоб роз'яснювати власні кроки і політики, нехай не устами Зеленського, устами інших спікерів, які скажуть: ну ви ж розумієте, це має бути. А всередині, от дивіться, раз, два, три, чотири ми робимо. А ми оце ще робимо. А ми не складаємо всі яйця в один кошик. Без такої комунікації і без таких кроків, які би людям і без комунікації могли продемонструвати, що Україна чудово все розуміє і серйозно готується до будь-яких сценаріїв, безперечно, такі заяви будуть відбуватися за рахунок зменшення внутрішньої стійкості перед обличчям потреби загравати з Трампом. Я переважно більшістю погоджуюсь, те, що ти сказав, але декілька уточнень і ремарок. Перше, для того, щоб з кінця почнемо, як ти завершив. Зеленський не повинен, я погоджуюсь, говорити сам особисто. В нього для цього є говорячі голови. Але проблема в тому, що ті говорячі голови, які він залучає, не викликають довіру, а викликають відразу. Це факт. Та говоряча голова, як, наприклад, прес-секретар Нікіфоров, взагалі не використовується, хоча навпаки він якраз міг би говорити. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, він збрехав тільки один раз, коли сказав, що Залужного не звільнили, а потім з'ясувалося, що звільнили, але йому дали команду говорити, тому він говорить. Це теж не додає довіри, але це краще, ніж, наприклад, Подоляк, після якого тисячі коментів про те, що чергова брехня від брата Грушника в Офісі президента. Це ж зрозуміло. Або треба змінити говорячих голів. Це теж, до речі, один з елементів комунікації, який би міг допомогти. Тут перша частина. Друга. Ми дійсно не можемо перемагати росіян в кількості військових. У нас не вистачає, просто один на один нас не вистачає, навіть їх фізично більше. Але ми можемо перегравати їх технологічно. І це якраз те, на чому ми повинні концентруватися. Сьогодні зранку було зведення Генштабу. Я кожен день в собі на каналі пощу їх. Більше того, я розумію, як це рахується. І я розумію, як верифікується кожен знищений окупант або, скажімо так, той, який отримав такі поранення, які несумісні з життям або бойовою службою. Так от, зараз 800 окупантів мінус. А вчора було менше, ніж 800. Це говорить про що? Ми не знищуємо стільки, щоб їх було знищено більше, ніж мобілізовано. Це величезна проблема. І на моє запитання, чому вони почали менше атакувати? Ні. Проблема в тому, що нам не вистачає засобів, це перше, а друге, не вистачає, наприклад, самого банального – операторів дронів. Бо, наприклад, коли скажімо, екіпажі пілотів їх двоє, то нам потрібно не розділяти їх, щоб кожен окремо працював і був беззахисний, без інших, від можливого потенційного нападу окупантів. А нам потрібно 4 таких екіпажа по 2. Це треба готувати, це треба цим займатися. А коли навпаки скаржаться величезна кількість навчальних центрів, які займаються навчанням пілотів, що їх не дофінансують, це страшна ситуація, це ненормально. Тому ми будемо бачити і далі. Не 50 тисяч на місяць, як це потрібно, щоб було, а 24. А враховуючи, що зараз росіяни десь приблизно 32 тисячі мобілізують, хоча їм потрібно 41-46. Але все одно це більше, ніж ми знищуємо. І це проблема. Тож ми повинні перейти на інший технологічний рівень. І третє, останнє. Коли ми кажемо про те, що ми повинні працювати одночасно, і ти правий тут на 100%, і з нашими партнерами, і стабілізувати фронт, то позиція вичікування
Це не найкраща позиція. Ми чекаємо, поки ініціативу проявлять наші партнери. А коли вони щось роблять на межі своїх можливостей, ми не включаємо, щоб грубо кажучи, зробити більше, ніж вони можуть. Бо додаткова енергія і додаткові зусилля завжди приносять результат. Це перше. Друге, коли ми кажемо про те, що треба стабілізувати фронт, це не просто слова про стабілізацію. Це справді робота, яка повинна бути. Це і мобілізація, це і мотивація суспільства, це і, пам'ятаєш, нещодавно команду, Федоров повинен вирішити питання бусифікації. Заява пролунала, результат нуль. Про що це говорить? Про те, що більше збільшується недовіра до влади, а її ефективність зменшується. І от все це призводить тільки до одного, що ми очікуємо, коли ж Путін сам захоче закінчити війну, але він не захоче. І це величезна проблема. Ми ж обидва це розуміємо. Більше того, це навіть Зеленський розуміє. То який вихід з цієї ситуації? І далі спостерігати, як влада буде займати пасивну позицію замість проактивної? Ні, ну звісно ж, не в цьому питання в тому, що має бути політична воля для того, щоб займатися цим. Раз, два, мають бути системні рішення. Для цього потрібні люди, які здатні їх створювати. Я певен, що у Зеленського зараз і він, судячи з Зеленський, персонально очікує, що Федоров продемонструє певні системні рішення на стороні Міністерства оборони і в питаннях, які підпорядкування Міністерства оборони. Звісно, по мобілізації, дрібусифікації від Федорова чекати результатів, мабуть, було би не зовсім вірним, оскільки це все-таки питання до Генерального штабу, сухопутних військ, це питання військових адміністрацій, вертикалі, місцевого самоврядування. Хоча Міністерство оборони, звісно, може відіграти роль офісу підготовки такого рішення. Тому тут, в принципі, якимось чином це стосується, хоча і напряму не відноситься до підпорядкування Федорова. По ньому є очікування щодо дронів, і тут можуть бути позитивні результати, оскільки ми розуміємо, що найдинамічніше розвиваючися зараз український тип військ це саме сили безпілотних систем. Подивимось, наскільки результати будуть рухатись тим ж самим темпом, бо зараз іде інвентаризація і нарощення в рамках існуючої моделі, в принципі, і перепідпорядкування частини підрозділів, туди ведення цієї системи ЄБАЛів, яка вже фактично реалізовується в ряді підрозділів, та майже всіх підрозділах. А все це призвело до того, що втрати росіян зросли. І якщо зараз там 800, то якщо брати січень, то за даними того ж Міністерства оборони, це близько 35 тисяч втрат. А якраз мобілізацію в них тоді виходило трішки менше навіть 30, якщо вірити певним даним української розвідки, які по посередкованим прямим даним були перехоплені. Тож, в принципі, росіяни зараз втрачають приблизно таку ж кількість, яку мобілізують, і в них також є проблема з тим, що вони не можуть кратно наростити, хоча потреби їх зараз за 40 тисяч в місяць для того, щоб утримувати фронт в нинішньому стані. Плюс тут же ж важливо ще згадати, що втрати з російського боку переважно є безповоротними. Якщо в українській армії коефіцієнт втрати вбитих до поранених, він, скажімо так, загальносвітовий стандарт, навіть трішечки кращий, а особливо останнім часом це там 1 до 4, 1 до 5, то в російській армії вже цифра 1 до 1, навіть за деякими даними трішечки менше впав коефіцієнт, тобто вже там 0,90 щось на одного. Тобто на одного загиблого один поранений, тому що їх польова медицина не витягує, а більша частина втрат якраз завдяки далекобійним ударам. Тобто, ну, не зовсім далекобійним, завдяки дроновим ударам, правильно сказати. І тому наразі і потреби їх мобілізаційні значно вищі, тому що в них вибуває велика кількість саме мертвими або безповоротніми втратами. Вже не говорячи про те, що ще є санітарні втрати, ще є логістичні втрати, ще є багато інших втрат, які не відносяться до діяльності безпосередньої прямої українських сил оборони, які не фіксуються в цій статистиці, але вони в Росії є традиційно великими. Це від наркотичного або алкогольного сп'яніння і всяких з цим пов'язаних ситуацій, міжособіць, міжетнічних всередині армійської структури, різної дідовщини, знущань і подібного. Тобто там же ж ми все це знаємо, бачимо навіть в соціальних мережах, просочується великою кількістю. Тому ситуація плюс-мінус, якщо говорити про саме втрати, то вона на сьогоднішній день прогнозована. Інша справа, що технічне домінування України шкутулягає на моменті масштабування.
Ми значно креативніші, ми значно легше вигадуємо нові способи, як технологічні, тобто способи ведення війни і застосування технологій, так і технічні, тобто нові технічні рішення, які можна застосовувати у вигляді техніки, зброї, нових засобів ураження і всього іншого. Наш креатив на голову вищий, ніж російський. Але росіяни потім крадуть креатив, який розроблений українцями, і його масштабують. І потім ми наздоганяємо масштабовані рішення росіянами. Зараз на фронті склалася ситуація подвійно позитивна для нас в двох аспектах. Один завдяки, як там в Росії вой на болотах трапився, благодаря Піндосу Маску, який заблокував Старлінки. І паралельно з цим почалася паніка і істерика в росіян, що треба якось їх реєструвати, щось робити. Вони почали це намагатися робити через українських фунтів, реєструвати пачками Старлінки. Ну і я думаю, що всім зрозуміло, що з українського боку були би ми не українцями, якби не було створено одразу їм весь пакет послуг для того, щоб вони могли зареєструвати ці Старлінки. Ну і звісно ж, послуг. В тебе мікрофон, Борислав. Ти про інформнапалм і ту операцію, яку вони чудово провернули? Безперечно, і вони не єдині. Направду, одразу Просто декілька. розкажи, щоб наші глядачі знали, бо це неймовірна ситуація. Бо росіяни вперше не просто злили всю інформацію про всі свої старлінки, вони навіть заплатили гроші на забезпечення ЗСУ для того, щоб активізували їх старлінки. Звісно, що старлінки ніхто не активізовував, а гроші ЗСУ отримали. Кол-центри відпочивають тихо в стороні. Бо так розвести російських армійців ще й на гроші, ну це прям майстерно. Але ключове, що було отримано і інвентарні номери, геолокації, і купу всіх даних російських старлінків, причому великої кількості, я не знаю там чи більшої кількості, але це тисячами вимірюється кількість даних, які були отримані тільки інформнапалом. А таких ініціатив було низка, оскільки українські спецслужби ж одразу не упустили можливості скористатися цим. І ця паніка в Росії вона призвела до того, що вони абсолютно хаотично почали намагатися на рівні підрозділів вирішувати це питання за рахунок, ну як їм здавалося, ну звісно ж тут от можна взяти, купіть і там зареєструють, бабло ж все вирішує. Ну і коротше кажучи, таким чином була провернута одна з ну просто я не знаю феноменальних операцій по дезавоюванню їх мережі старлінків. А друга історія це після цього в Росії вирішили прикрутити Телеграм. І тут історія класична. Тоталітарний режим, він від того і називається тоталітарний, що він тотально заходить, і він не терпить пасивної лояльності, він потребує активної лояльності. Активна лояльність потребує постійної верифікації цієї лояльності. Тобто питань до віриш, не віриш, ти підтримуєш, не підтримуєш, любиш Путіна, не любиш, тричі сьогодні в день молився на Путіна, чи всього лише двічі. І це потребує тотального контролю за комунікаціями. Тому Телеграм, як би його не звинувачували в тому, що це платформа, яку росіяни використовують, це інше, безперечно, використовують. Але він є інорідним елементом для будь-якої тоталітарної держави, бо він дозволяє мережеву комунікацію і координацію, бо він дозволяє хоча б ілюзію анонімності, відповідно, більше поле вольнодумства. І для авторитарної держави він є інструментом спуску пари, інструментом зняття даних про суспільство, тобто зрізу і можливості дотягнутися таргетовано. А для тоталітарної держави це не потрібно. Для тоталітарної держави навпаки потрібно тотально контролювати і все замурувати, запечатати. І тому тут зіткнулися державний політико-ідеологічний інтерес. Ну, машина тоталітаризму, вона рухається і далі, поле за полем, починаючи там зі спорту, медіа, культури, кіно і так далі. І вона доходить зараз до комунікації вже міжособистісних. Просто в фізичному житті це про доноси і про те, що там вчителі мають відслідковувати, щоб всі батьки зареєструвалися в державному месенджері. А в віртуальному просторі це, власне, про Телеграм. І інтерес армійський, інтерес безпековий, який пустився під ніж тоталітарному. Бо Телеграм – це можливість оперативного зв'язку для російських бойовиків. Це можливість поділитися досвідом
інформацію швидко на місці, сказати, да в нас там командир дурень, а от тут от навпаки, а тут таке рішення. Це можливість інформувати про українські дрони, які летять, в них так само це. Це можливість прикрутити телеграм-боти для передачі даних між безпілотниками, які атакують Україну, і пунктами управління. Тобто це інструмент подвійного призначення, Телеграм для російської армії, який витягнув їх в 21 століття з кам'яного століття з передачі даних телеграфними дротами. І от його прикрутили. Що викликало, звісно, що істерику і паніку після особливо старлінків, вже кумулятивні ефекти серед армійських кругів і всіх дотичних до цього, такий собі удар в псину з боку тепер вже не Маска, а з боку ж своїх, з боку російської влади. Але ніхто задню включати не буде, тому що це питання не потреб армійських зараз і кількості втрат, які зростуть в Росії завдяки такому рішенню Кремля, яке ми не можемо не вітати і закликати до якомога більшої кількості таких рішень з Кремля. Але воно ідеологічно є необхідним і незворотнім на шляху тоталітаризації. Росія досхлопнулася як тоталітарна держава, зайшовши зараз в фінішну вже фазу, де докручують окремі болти і гайки, які ще залишилися, які потрібно докрутити. І тут важливий момент. Тоталітарна машина державна завжди жере значно більше ресурсів, ніж авторитарна, як і авторитарна жере більше ресурсів, ніж демократична ліберальна і так далі. По своїй природі їй потрібен більше репресивний апарат, їй потрібно більше контролю, їй потрібно більше впливу, їй потрібно більше адміністративних точок контролю і планування всього іншого. Така машина не повертка, така машина лише створює ілюзію безпеки для того, хто сидить всередині неї. Але направду вона навпаки створює ще більше небезпеки, бо в демократичному суспільстві є 1001 спосіб випустити пару. В авторитарному суспільстві є заповідники, там праволіберальне, верніше, демократично-ліберальне, наприклад, там було «Ехо Москви» і все інше навколо цього, щоб без пару спускати. Для праворадикалів були всякі там док-хантери і подібні історії під контролем російських спецслужб, де вони могли в своїй пісочниці там вбивати періодично іноземців, а на постійній основі вбивати собак і інших, але таким чином не загрожуючи режимові. З повномасштабною війною це схлопнули. Заповідники позакривалися, і от доходять до Телеграма, і це все більше назідання на кришку, і шляхів виходу пари все менше і менше, а температура кипіння ще зростатиме. Тому вболіваємо за всі команди, хай далі так продовжують, але для української армії зараз ці два фактори, Телеграм і Starlink, стали великим ковтком кисню, і приводом для кипкування над росіянами і збільшенням їх втрат, безперечно.